Так, всім привіт. Сьогодні 12 серпня. Коротше, вдома сам на хазяйстві. Коротше, ніяк не можу настроїтися, щоб до комбайна піти щось попрацювати. Бо я люблю так, як настроївся щось одне робиш, а то і там біжиш, і тут біжиш. А це щось вітер трохи стих, бо це вже сьогодні другий день, бо такий вітра, блін. Башку дави, блін, капець. Щось взагалі нічого робити не хочеться. Коротше, думаю, піду замком трішки займуся. Бо тут пружинка згнила. Та він весь тут. Хто не бачив, там згнив, там землею забито, так було, що капець. Ну і коротше, типа отак придумав. Була оця защолка. Ось кусочок відпиляв. Просверлив, нарізав різьбу, болтик на 6 туди закрутив, тут трохи він обрізав, щоб отак трішки терчало, щоб не з'їжджала пружинка, блін. Так, тут теж просверлив, нарізав, зараз тут обріжу і потім сваркою тут прихватю, бо тіла тут геть маловато, ну воно може і держатиметься, ну прихватю на всяк пожарний. Пружинку, блін, знайти не можу. Ось є, так вона геть така дубова. Ну я йду, щоб по цьому. По об'єму, типа, менша була. Ну, таку тільки знайшов. Ну, щоб така і не дуже жорстка була. Трішки, звісно, її тут так буде викручувати. Ну, вона то нікуди не дінеться. Так буде працювати. Вона тут на типа електрозакльопках тут держиться. Три закльопки було. Ось одна була. І тут дві було. Ну а тепер теж ми тут сваркою прихватимо. І буде працювати. Не знаю, може хтось би щось краще придумав. Бо я зразу хотів знайти таку пружину, щоб типа тут накрутити. Короче, щоб оцей язичок типа, був підпружинений. Ну нічого такого не знайшов, вроді б тут ціла куча тут пружин всяких. Ну нічого такого не підібрав, блін. Короче, вирішив так зробити. Так, ще треба ціпки підремонтувати, бо порозпадалося. Молоток теж репнув. Жінка хоч у мене маленька худенька, ну клепає добряче, блін. Тільки не мене, бо ви подумаєте, що цей, що вона мене клепає. Водичка вже висохла в ліхтірах. Так. Ще думаю отут зробити. Бачите, воно тут щось таке тут намужено. Дірки тут, отут. Я це вирішив кусок резини такий, щоб і тут трохи отвір закрило, і тут. От так вирішив прикрутити його на болти, блін. А диви зараз. Так, прикручу на болти. А тут не знаю, як його. Та ну якось теж прикрутив. З цієї сторони теж там. Трішки, хрен його зна. Такі теж отвори. Тут уже отвори є. Думаю, прикручу. Трошки так резину ще підігну. Та прикручу. Трохи часу є. Бо зараз то воду точить, то телят поїть, коров поїть. Потім суданки треба накосити. То свиням води наточить. Ну, коротше, робота трішки є, блін, щось я ж кажу. Вибився трохи з графіка. І треба ще цей, блін, як його. Отстойник грубий. Треба знімати з-під резинки. Солярка слине, блін.
буде тікати. То треба знімати щось, щось там думати. Не дуже хочеться, а там такі удобства, бляха. Солярка опять поналивається, опять там під тим поддоном, поки все повитираєш. Я ж кажу, тут вже вроді то можна було б завести, вигнати би його та цим шнеком би зайнятися. Ну, воно то время є, якби не сильно воно горить, бо дивлюся соняхи цей. Скажіть, я скажу. Десь туди аж у вересні місяці почнуться. Я думаю, що не набагато раніше. Ну, а може там якийсь бела, може і в кінці серпня. Що там? Кажуть, що ціни падають. То пшениця поки вроді б то на тій самій ціні. Я то так дивлюся за фураж. То 5400 поки є така ціна, не знаю. Може завтра здавати його чи не здавати, блін. Я думав, вже дождуся 5500 і буду, думаю, здавати. А дивлюсь, щось трошки, хлопці кажуть, падає. То я це не знаю, що я робити. Ну, я там її вже, в принципі, якби не багато я сталося. Там, як кажуть, ложка. Ну, тут якась копійка. Трішки засталася. Так, позаварював. Думаю, буде працювати. Трошки болгарочкою тут позатирати. Та і все. Так, що, коротше, ці прикрутив. Піною пшикну. Надо той подержати, щоб трохи вхватилося. Та й буде ходити. Там теж прикрутив. Бо треба йти, дівчата плачуть. Боже. Зараз поки тут свиням води їсти. Телят напою та їхати. Суданку косить. Ну все. Беззаботна жизнь, да, була? Ти не заморився, ага? Ні? Чи заморився? А ну давай потягуйся. Давай. Ти чого встав? Повставали. Лягайте, ви такі заморені. Ляжте, полежте, відпочиньте. Пацики на моциках. Насають. Що, дівчата? Їсти вже хочете, так? Да? Ага, повиїдали. Подруга одна поставалася від суданки. Да? Що? Так. Ще теля заводить. Оце, хто може не бачив, там може нові підписники. Прицепчик. Кір. Викусим. Суданочку. Це накосив. І виходить на сутки кормлю. Ну, тут вже і геть небагато осталось, і там на берег ще круг два і все. І тоді прийдеться сіном кормити. Бо нема вже чим кормити. Це все, бачите, відходиться, що кукурузиня косили, воно там з бур'яном. Теж так якби не дуже їли. Ну сім'ян, звісно, це просто капець. Що тепер з цими сімінами робити? Я навіть не знаю. Це як уродять, бляха, на городі. Не знатиме, що робити, да? Котяра. Ой, телята там мекають, і ці мекають. Такий навісик зроблений. Жолоба, звісно, ну, які були, такий притяг. Кращих не було. Да. Так, пацани, що ви там чудите, а? О, блин, почалося. Зараз буду поїдь кормить. У мене ж не 100 рук, блин. Чого ви, блин?
сделать водичку. Це дві ванни, набираємо. Зразу телят поїмо тоді, коров. Так, водичка набирається. Так, у нас шлангочки йдуть. Підписується. Бублик тут на крані стоїть, да? Ти вже кран відкрутив, молодець. Хоч щось робиш. Ось їздимо в берег. Водичку набирати. Це двохкубова бочечка на 2-3 дня. Ну, зараз трошки більше, мабуть, бо жара вже не така, корови менше стали пити. А так, о, блін, хіба вже набралося самотеком, як тече. Вчора вечором повну набрав, то зразу чітко біжить. А як уже води стає менше, то геть слабенько дзюрчить. Бо в колодязі води геть мало. Ванну це можна цілий день точити. І то не факт, що й наточиш. Ставку вода впала і в колодязі впала. А вона у нас, якби, в принципі, у нас її небагато й було в колодязі. Бо у нас плавун, пісок. Так. Теляток напоїли. Водички набрали, тепер корову поїм. На! Я тобі дам, диви яка, блядь. Ух ти, блядь. Ух, бешена, блядь. Бра, зайди, пий. Уже скоро корови будуть, як в зоопарки, блядь. Ну, сьогодні я вже дивився, приїхали молоко брати. І знаєте вже, по чому молоко? Аж по 9 гривень почали брати. Блін, тепер куди ці гроші дівати? Я навіть не знаю. Надо, мабуть, той бігбег якийсь освободити та будемо складати. Жінка то всіх одразу відпускає, поє. Ну, в мене вони щось розбігаються, цепками запутуються. То я їх по очереді відпускаю. Пасажири вже ждуть, коли вже молочко буде, можна буде пити, так? Да? Не відходять від каси. На 8 часов прийдуть дівчата доїть. У нас той апарат є, все є. Що то воно мені? Поки на ті дійки вдінеш, тут одів, там відпало, блін. Тут поки вдів, та відпала, блін. Ото таке. Так, напоїли, свиням дали. Зараз їдемо косити суданку та будемо коровок кормити. Так, прицепили дракона, блін. Блін, борт забув закрити. Ну, борт таке. Теля забув прибрати. Бо зараз там буду косити, то на фарш порубає. Будуть котлети. Ну що, бублик, полетели? Зараз буде дурачок бігати за мною. Що ти? Залазити будеш? Чи ти пішком? Що, опять не виспався, чи що, блін? Капець. Думав, що на поле будемо їхати, а ми тут на місці. Так, переключились на третю понижену і... Завівся наш дракон. Було трохи опустити, йо-маю. А це смалю, блін.
помідорчика поїсти, чи огірочка. Бублик, а ну принеси мені огірочка. Давай бігом. Чого ти лебонися? Давай щось роби. Ох ти ж такий. Ох ти ж. Ох і Бублик, нічого не робив. Ти вже заморився, відпочиваєш, да? Короче, шлангу підсоєдинив отак, щоб кожен раз отсипатися, перечіпатися. А так відчіпив, прив'язався тут на борту, і воно так катається. Тоді ось раз, висипав. Короче, така кучка. Отакий сілос, чи як його назвати. Зеленка, короче. Рубає такі на мелкі кусочки. Кукурузище, то трошки цей, більші куски. Ну, це така кучка, виходить, на сутки. Так, добре, бо вже дівчата вже, бачите, виглядають, вже їсти хочуть. Так, против сонця й не видно вам. Так, і все. Бублик, де ти, блін? Так, отак ось бросаємо. Хай стоїть, бо завтра все одно косить. Так, в принципі, вроді б то кучка така дебела. А тут висипав, а тут толком і немає нічого. Ой, блин. Так, тепер беремо таку корзиночку. Вже реставрірована. Це ще совєтська з ферми. І будемо зараз накидати. Так, що, роти їм, короче, позатикав. Працюють. Хрумтяки. Свині теж працюють. Телятка теж працюють. Виходить, площадка забетонірована повністю, аж туди до сараю. Тут дерев'яні поли набиті, а тут ось бетон. А воно тут згорнув і туди викидаємо, якби не дали поносити. Ну, а тут, звісно, стють, бляха. Трохи, якщо дощі, оце ще отлів треба зробити. Або туди на гнояк, або десь сюди зробити, щоб в корито якесь бігло, щоб водичка типу, була. Бо теж тут як вода, болото буде стояти. Бо там засипане, нема куди тікти. Бублик, що там, охраняєш трактор, так? Да? Дивись, охраняй. Чого ти? Так, що, пішли і ми, мабуть, щось похряцаємо. Бо скоро вже дівчата прийдуть. Так, що? Що таке? Води тобі налить, чи що? Так, добре тоді. Всім дякуємо за увагу. До наступних відео. Дивіться, котяра гріється, наче вже холодно. Так, всім до побачення.